ми розпочинаємо. Вітаю вас, колежани! Сьогодні у фокусі нашої уваги калина. І дійсно, тема калини і музика. Музика і тема калини нерозривно пов'язані між собою в нашій українській культурі. Здавні-давен наш народ вбачає у калині символ здоров'я, символ краси, символ благополуччя. І не дарма в українській культурі існує безліч пісень саме про калину. Ці пісні є як стародавні народні, так і сучасні естрадні. І сьогодні до вашої уваги нова пісня, яка так і називається «При долині кущ калини». Уважно цю пісню послухайте, визначте, яка вона за характером, яка вона за настроєм. Дослухайтесь до тексту пісні, визначіть, яка пригода сталася з калиною. І подумайте наприкінці прослуховування, для чого в цій пісні нам знадобляться ось такі водяні свищики-соловейки. Також всі зрозуміли сюжет про кущик калини, який, незважаючи на те, що його покинули посеред долини, міцно схопився в землю, пустив туди свої корінчики і вижив. І вижив не просто серед природи, а серед дзвінкого співу солов'їв. Дійсно, наприкінці пісні у ніжному програші можемо собі підіграти на цих водяних свищиках-соловейках. Ось так. Дякую.
Цікаво, що пісню «При долині кущ калини» вважають українською народною, проте у неї є автори. В основі цієї пісні – вірш Матрони Смірнової, який вона написала у далекому 1979 році. А трішечки згодом композитор Анатолій Пащенко написав музику до вірша «Пані Матрони». І саме завдяки Анатолію пісня на початку 90-х років вперше виконав гурт «Краяни». Пісня вразила українців, оскільки калина – це наш український символ і стала популярною в народі.